Зараз, власне, перейдемо до іншої реалізації ідеї методу декомпозиція. Це слабозвісний алгоритм швидкого сортування. Сама назва цього алгоритму є спойлером. Чому він, власне, швидкий? Тому що ми взяли і вивернули ідею методу декомпозиції, яку використовували в мерж-сорті. У мерж-сорті ділили, сортували частини, зливали. Хоча раз Хуар, який вигадав, власне, цей алгоритм, що ви розуміли, це була його магістерська дисертація. І він потім дуже був гордий собою, що він почав свою кар'єру науковця і столиці розробив алгоритм швидкого сортування. Так от Чарльз Хуар каже, а чому би робити навпаки? Ділити масив на навпіл, а одразу його ділити таким чином, щоб не треба було потім зливати. А вже потім частини, які вийшли, їх відсортувати. Тобто тут ідея полягає в тому, що спочатку ми виконуємо розбиття масиву на дві частини не обов'язково різні, рівні, вибачте, так? Але так, щоб їх не треба було потім зливати. Щоб всі елементи лівої частини були менші за всі елементи правої частини. І ми розбиваємо масив на дві частини. І довільний елемент зліва повинен бути менше за довільний елемент справа. Так, немає таких слів українською, так? Справа. Здається, ліворуч чи праворуч. Я без хайбу не можу. Ну і після чого, як це розбиття вийшло, ну тоді вже відсортовуєте ліву і праву частину. Так. От. Ну давайте це якимось кодом писати. У мене навіть є якийсь код. Тут 4 рядочки. Давайте почнемо. Ну, є певні нюанси. Ну, виходить, що ви розглядали на елементи з лівої частини і справи, з середньої, з определеного значення. Так. Ну, власне, як відбувається це розбиття, причому те, що я буду зараз розповідати, це вже результат еволюції. Тобто Хуар робив не так. Значить, так, інтерфейс такий самий, є масив А, є індекси У і В, повертаємо відсортовану частину між У та В. Так. Працюємо лише в тому випадку, якщо нам подали коректний індекс. Тут в мене є окрема процедура, яка називається partition. Ну і потім так само буде. Відсортовуємо частину від, але тут хитріше. Це не знаю, так. Partition це. Зараз розповім. Тобто це, ну, власне, це процедура, яка описує перший рядочок нашої ідеї. Відповідно, вона буде вимагати певного опису, більш детального. Так? Значить, зауважте, що після партішену на місці W, який вона повертає як розділовий індекс між частинами, там вже буде стояти елемент на своєму місці. Тобто цей елемент не треба вже трогати, чіпати. От. Він вже відсортований. Треба відсортувати те, що ліворуч, а те, що праворуч. От. Так, тепер як працює процедура partition?
Дивіться. Я тут почну. Значить, є у вас масив. Значить, перше, що робить процедура, це обирає елемент, який вона зве опорним. Українською, здається, також. Ну, зараз будемо вважати, що в нас опорним буде останній елемент цього масиву. Так. Після цього процедура сканує усі елементи від цього до цього і порівнює їх з цим масивом. Ну, з цим елементом. І якщо елементи менші, вона їх буде вкидувати в ліву частину цього масиву. А якщо більше, то вправо. Так. Тобто у вас, ну, скажімо, десь всередині самої процедури. Отут буде частина елементів, які гарантовано менші за ось це. Так, це в мене елемент U, це в мене елемент V. Тобто ці будуть менші за V. Тут буде гарантована частина елементів, які більші за V елемент. При цьому їх взаємне розташування нас наразі не дуже хвилює. Але ми знаємо, що ось тут менше, а ось тут більше. Так? Далі ми беремо ось цей новий елемент і порівнюємо його з нашим опорним. Якщо він більший за наш опорний, то що треба зробити? Просто хоп, ззунули цю межу і все. Тут знову буде частина елементів, які більші за АВ. Так? А якщо він менший, то ми беремо і ось ці два елементи міняємо місцями. І після цього зсуваємо межу. Тоді цей елемент менше буде приєднаний до частини елементів, що менші. Ну, а тут залишиться частина, що і більше. Тобто ще раз схематично. Я позначу ось цей елемент W. А ось це буде в мене елемент Y. І у вас W – це номер. Значить, першого елементу другої частини і оце поточний номер, так? От. І якщо у вас АВ буде менше за АЙ, то нічого не робимо. А якщо більший, ну, нічого не робити, це означає, що на наступній ітерації йод збільшиться на одиничку. Відповідно, цей елемент автоматом занесеться у другу частину. Так. От. А якщо у вас опорний елемент буде більший за йотий, то ми робимо обмін значеннями між дубльветом і йотим. Тобто фактично ось ці два значення, ну, переставляємо місцями, так? Серйозно, нам то, що ви написали, нічого не робити, нам не надо, хіба збільшено? Воно на наступній ітерації буде збільшено. Тобто в тебе починається йот від номеру U до номеру V-1, воно прибігає, сканує усі елементи, так? За помовченням вважається, що вони усі більше за АВ, вибачте, так? Але якщо ви знаходите елементи менші, то ви починаєте зсувати ось цей індекс, тобто перекидати ці елементи на початок і зсувати індекси, щоб розділити ці дві частини. Не? Ну, зараз ще код напишу. Або краще приклад розберемо. У мене є приклад. Так, давайте
Тобто там, де йод поточний номер, просто напишіть, що йод приймає значення від У до В мінус 1. Ми починаємо з номеру У. От. W на початку дорівнює одиниці. От. І після чого ми починаємо перевіряти усі елементи підряд. Тобто. Що я тут виписував? Нехай у вас є масив 9, 3, 2, 6, 1, 4. Значить, що робить процедура? Значить, 4 обирається як опорний елемент. Так? На початку у вас доробити. Йод починається з першого елементу, ВВ починається з першого елементу. От, розглядаєте перший елемент. Він більший за 4. Так, тому нічого не роб, так, ну тут. Да. Так, прийшло. 4 – це півот? 4 – так. Тобто, на першому кроці ви розглядаєте перший елемент. Так, у вас йод дорівнює одиничці. От, перший елемент більше за 4, то ви просто збільшуєте йод, йдете далі за циклом. Нічого більше не робите. Так. От, далі бачимо. Тут у нас йод дорівнює 2. Трійка менше за 4. Тому ви повинні поміняти місцями ці два елементи. Так. І у вас буде 3, 9, 2, 6, 1, 4. Йод перейде сюди, W також перейде сюди. Тобто у вас тут вже буде W дорівнювати 2 після виконання цього кроку. Так? На наступному кроці двійка менша за 4, то ви знов повинні обміняти місцями елемент номер W і поточний елемент. І у вас буде 3, 2, 9, 6, 1, 4. Так, це буде йод дорівнює 3, W знову збільшується. W вже дорівнює 3. На наступному кроці елемент 6. Він більше за 4, тому ми нічого не робимо. То буде йод дорівнює 4, W залишається дорівнювати 3. А масив переписується 3, 2, 9, 6, 1, 4. От. На п'ятому кроці розглядаєте елемент 1. Елемент 1 менше за 4, тому міняєте місцями з першим елементом, який більше за 4. Так. Тобто тут ми робили ось такий обмін, тут у нас буде ось такий обмін. ДБВ буде дорівнювати 4. От. І одержуєте масив 3, 2, 1, 6, 9. І 4 в якості опорного. Так. І ось це в мене номер W, який дорівнює 4. Так? Перший елемент у масиві, який буде більше за 4. А на якому етапі ми 6 і 9 поміняли місцями? Ми не міняли місцями 6 і 9, ми поміняли місцями 9 та 1. О, чус. Ну, у мене нема папіру в клітинку, тому в мене все пливе. У вас є папір в клітинку. Вам престижно. От. Тобто, бачите, ми один раз пробіглись. Так. І знайшли так, ну, тобто, попереставляли усі елементи між собою. Тепер в цій частині всі елементи менше за опорний. В цій частині всі елементи більше за опорний. Що тепер зробити? Зробити. Якщо ми ось цей елемент поміняємо місцями з опорним, то опорний встане на своє місце. Бо ось тут, ну, дошки не вистачає. Тобто у вас після того, як ви просканували всі елементи, у вас буде тут якась частина елементів, які менші за опорний, тут якась частина елементів, які більше за опорний, тут ваш опорний. Відповідно, який буде номер опорного елементу у цій послідовності за зростанням? Він повинен бути наступним після цієї частини.
то ви берете ці два елементи і на фінальному кроці міняєте місця. І повертаєте значення W, яке ви тут обчислили, як номер розділової частини. Так? Тобто на останньому кроці у вас вийде масив 3, 2, 1, 4, 9, 6, після чого ви повинні відсортувати ліву частину і відсортувати праву частину, а четвірку не чіпати, четвірка стоїть на своєму місці. На? І визначаємо літеру амен. Добре. Ну, тобто процедура повертає номер того елементу, який вона поставила на своє місце, і до якого треба відсортувати, і після якого треба відсортувати. Ну, власне, так воно і працює. А якщо пілот вибирає, допустим, не послідує? Та зачекай. Так. Так, з самою процедурою. Все зрозуміло? Так. Тепер дивимось, що у нас відбувається з точки зору складності. Поганенько насправді відбувається, тому що, ну, якщо у мерж-сорті у вас завжди масив розбивався на дві рівні частини, ви точно знали, який буде розмір кожної задачі, і ви могли побудувати чітке рекуретне співвідношення. У квіксорті розбиття, яке завгодно може бути. Так? Тому спочатку треба розглянути найгірший випадок, так? Складність найгіршого випадку. Подивіться. Значить, фактично, що ми робимо? На кожному кроці треба обрати найгірший випадок. Тобто ми повинні по усіх W взяти задачу розміру W мінус 1, задачу розміру m мінус w. Так. І у нас ще буде складність процедури partition. Яку складність має процедура partition? Треба пробігтись по усіх елементах. Так? Так. Це буде тетерівня. От. Ну, вже неприємно, скажіть. Ще неприємніше буде відповідь. Ну, не важко показати насправді, і це зрозуміло на конкретних прикладах. У вас буде найгірша робота тоді, коли ці задачі максимально різного розміру. Тобто, фактично, коли W дорівнює або одиничці, або n. Ну, n мінус 1, так? Ні, n, насправді. Ось. І це відповідає двом випадкам, коли алгоритм QuickSort починає лажати. Перший випадок – це коли на вхід подається відсортований масив. Квіксорт його буде сортувати дуже повільно. От. Ну і по-друге, коли вам на вхід подається відсортований в зворотньому порядку масив. От його квіксорт також буде сортувати дуже повільно. Чому? Тому що на кожному кроці у вас оце W, ну якщо ви подаєте відсортований масив, то оцей останній елемент він стоїть на своєму місці. І тоді ви просто так будете бігти, щось тут розділяти, насправді нічого ви не будете розділяти. От. І повернете W дорівнює N. Ну, V в даному випадку, так? І тоді у вас буде розбиття на все, що було, і один окремий елемент, після чого процедура запускається ще раз. Так? От. Так само буде, якщо ви подасте зворотній відсортований масив. То воно вам каже, що номер цього елементу він повинен бути ось цей. І так на кожному кроці. І воно буде знову розбивати на задачі розміру 1 n мінус 1. Чи там 0 n мінус 1, насправді. От. Ну і методом підстановки можна показати, що в найгіршому випадку алгоритм QuickSort є квадратичним. Ще раз, алгоритм, який має назву швидке сортування, в найгіршому випадку має квадратичну складність. Так от,
Ну, це було зрозуміло ще Хуару, коли він його розробляв. І тут використовується така техніка. Для того, щоб уникнути виникнення найгірших випадків на кожному кроці, не треба обирати опорним елементом завжди останнім. Треба внести рандомізацію. Тобто в якості опорного елементу потрібно обрати випадковий елемент цієї послідовності, ставити його на останнє місце, після цього повторити процедуру. Так. Тобто маємо те, що зветься рандомізований X-sort, де на початку процедури partition ви робите кроки. Ви обираєте випадковий елемент з у того поверху і ставите його на останнє місце. Тепер у вас виникне найгірший випадок лише з певною імовірністю. І ця імовірність, ну, буде щось на кшталт там 2 поділити на n факторіал, де n розмір масиву. Ну, це не дуже велика імовірність, одразу скажемо, але алгоритм стає рандомізованим, так? Відповідно, у нас же тут складність в найгіршому випадку, це така собі величина, вона трошки втрачає адекватність для рандомізованих алгоритмів. Треба обчислювати складність в середньому. Да? От. А складність в середньому обчислюється нетривіально. Так, за цим зрозуміло? Я тут нещодавно прочитав, що треба питати в аудиторії, ні, чи є у вас питання, а які питання у вас виникли? Ось, це спонукає до більшого діалогу. Які питання у вас виникли під час опрацювання кіксоту? Ніяк. Ну, добре. Так, тепер щодо складності. Що мені знадобиться? Сергій Володимирович, а в квікфорті немає ніякої зборки? Де? Зборки. Ні. Ну як, вона є, але вона ось тут. Притішок, так? Так. Тобто в меш-сорті ти спочатку сортуєш, потім збираєш. А тут спочатку збираєш, потім сортуєш. Ось. Саме за рахунок цього він і виграє в швидкості. Так. Так, а... Насправді тут можна ну, десь на інтуїтивному рівні показати, що у вас найкращий випадок буде тоді, коли ці дві задачі будуть приблизно однакового розміру. Так? Тоді складність буде, ну, як вже витертому меч-сорті, буде n логарифмічна. Так. Потім можна показати, що якщо ці дві частини, вони різного розміру, але близького, от там щось на кшталт n на 3, 2 n на 3, так? Складність все одно буде оцінюватися як n логарифм n. Але вже яко велике, то там ну, інший логарифм буде використовуватися. Так? От. Тому рандомізація повинна нас рятувати. Бо у вас суттєво більшою ймовірністю задачі будуть розбиватись на якісь там близькі розміри, ніж на віддалені. Так, давайте я ось це можу зараз залишу. Нагадаю, складність в середньому ми обчислюємо як ну, фактично усереднену суму по усіх можливих варіантах реалізації вашої процедури. Подамо такі позначення. У нас ZI це буде ідний елемент за номером у відсортованій послідовності масиву А. Прийти за зростання. Елемент масиву А. І позначимо через X з номерами і J. Це кількість порівнянь елементи ZI і ZJ у процесі швидкого сортування.
напишу. О, що можна сказати про величину X і Y? Вона є індикатором, фактично. Вона може дорівнювати або нулю, або одиниці. Чому? Ну, дивіться. Більше або менше. Затій або більше, або менше. Ну, це не заважає нам їх порівнювати там, на усіх рівнях рекурсії, так? Тобто це, ну, взагалі всі процедури Microsoft. Але дивіться, як побудована процедура. Порівняння відбувається лише між одним елементом цієї частини та опорним елементом. Так? Між собою ці елементи не порівнюються під час partition. От. Потім опорний елемент стає на своє місце, і після цього елементи ліворуч з елементами праворуч взагалі не порівнюються. Так? Тобто у вас елементи z і та z j можуть порівнюватись лише в тому випадку, коли один з них буде обрано як опорний на якомусь рівні рекурсії, так? І тоді воно буде порівняння одне. Тобто якщо ось це буде z i, а десь тут стоїть z j, так? Якщо ж у вас тут є z i, z j, а опорний обрано якийсь інший, ну, вони розійдуться на дві частини, так? І вже між собою порівнюватись не буде. Тобто у вас x і y буде дорівнювати одиниці, якщо z i або z j буде обрано опорним. І нулю, якщо ні. Тобто на жодному виклику квіксорта ці два елементи не будуть обрані опорними. Таке можливо. Не всі елементи є опорними під час розгортання цієї процедури. От. А що це? І ще раз, можеш сказати, що це за і ти за зростанням елемента? Ну, відсортуй масив А за зростанням. А, так, а і ти? І буде масив Z1, Z2, Z3, Z1. Окей. Так? От. Що ми знаємо про індикаторні величини? Чому дорівнює їх мотоочікування? Ймовірності того, що вона дорівнює одиничці, так? Ось. Тому середня складність алгоритму квіксорта. Це для нас буде математичне очікування від кількості операцій порівняння, які ми робимо. Так, ось скільки операцій порівняння ми робимо. Ми беремо всі елементи і порівнюємо їх між собою стільки разів, скільки нам потрібно. Так? Далі, користуючись лінійністю, ми це все перегоняємо просто в суму математичних очікувань індикаторів, яке в свою чергу буде просто сума ймовірності того, що z i та z j порівнюються. Мам? От. Ну, тепер нам потрібно знайти ось цю ймовірність. Значить, стало суттєво простіше. Так, це був сарказм. Але насправді техніка стандартна, я рекомендую запам'ятати, коли ви оцінюєте складність у середньому, то з індикаторами працювати суттєво простіше, ніж взагалі з випадковими величинами. Тому все, що можна, представляйте вигляди суми індикаторів і працюйте з індикаторами. От, наразі ми загальну кількість порівнянь розбили на кубки порівнянь окремого елемента з окремим елементом, бац, а воно вийшло індикатором. Ну, нам пощастило, що воно вийшло з індикатором, але так все одно простіше. Так, тепер як оцінити ймовірність того, що ці два елементи порівнюються? Ну, давайте розглянемо множину всіх елементів масиву А від і того до й того.
Якщо на якомусь кроці був обраний опорний елемент не з цієї множини. Це множество чи множество? Це множина. Ну, якщо ти масив А відсортуєш, то це буде його послідовність. Але поки ти це не зробив, це ще множина. Так? От. Значить, якщо ви обираєте опорний елемент не з цієї множини, тобто він буде або менший і за Z, і за Z, або буде більший і за Z, і за Z. То після практично ці два елементи потрапляють в одну частину. Так? Тобто вони ще можуть бути порівнюватись, але на цьому кроці вони ще не порівнюються. Так? Якщо ви обираєте в якості опорного елементу якийсь з проміжних елементів, то що відбувається після партішену? Значить, ці два елементи між собою не порівнюються, потрапляють у різні частини, тому що ZI буде менший, а ZJ буде більший, так, за цей опорний елемент. І коли вони потрапляють у різні частини, вони вже між собою ніколи не порівнюються. Так? Ймовірність того, що вони будуть порівнюватись, дорівнює нулю. Да? І нарешті єдиний випадок, коли вони будуть між собою порівнюватись, це коли ви або ось цей елемент обираєте в якості опорного. Так? Оскільки ми використовуємо рандомізацію, так, і всі елементи можуть бути обрані опорними з однаковою ймовірністю, то в нас фактично випливає, що ймовірність вона буде дорівнювати 2 поділити на J мінус I плюс 1. Тобто, якщо ви обираєте елементи не з Z і J, ви нічого не можете сказати про те, будуть вони порівнюватись чи не будуть. Тобто, фактично, у вас простір елементарних ходів звужується до цієї множини. І тут ви чітко знаєте, що у вас загалом буде J мінус I плюс 1 елемент в цій множині. Так? З них, якщо ви обираєте ZI або ZJ, тобто два випадки, то у вас вони порівнюються. А якщо обираєте щось інше, то вони не порівнюються. Да? От. Ну і відповідно, тепер треба це підставити і подивитися, що вийде. Що ми маємо? Що у нас складність у середньому, це буде сума по всіх i від 1 до n мінус 1, сума по всіх j від i плюс 1 до n, 2 поділити на j мінус i плюс 1. Згодні? Ну, тепер, ви бачите, тут j від i плюс 1 до n, ну, давайте я зроблю тут заміну індексів. Буде сума і від 1 до n мінус 1, сума k від 1 до n мінус i, а тут 2 поділити на k плюс 1. Згодні? Значить, що це буде за сума? Це буде 2, а тут буде 1 друга плюс 1 третя плюс 1 на n мінус i. Буде строго менше за n гармонічне число. Тому що гармонічне число, нагадують, це 1 плюс 1 друга плюс 1 n. Тобто там дробів більше і вони всі додані. Тому це все буде менше за 2 аж n. І то, що залишається, сума i від 1 до n мінус 1, чого? Одиничок. Нехай буде рівно. Ня? От. Ня, ня, ня. А далі що ми пам'ятаємо про гармонічне число? Що ми пам'ятаємо про гармонічне число? Ну, якщо
зовсім просто, то вони ведуть себе як логарифми. Якщо більш складно, то ось так. Якщо ще більш складно, то логарифмент плюс константа Єйлера Маскероні плюс по маленькій відгодиночки, так? Тут я і дізнаюсь, хто як компан здавав. Відповідно, у вас складність у середньому оцінюється зверху величиною, що є множенням n на логарифм n, фактично. Так? Тобто з цього випливає, що у вас складність у середньому обмежується зверху величиною n log n. Відповідно, якщо у вас вона знизу обмежується як n log n, зверху обмежується як n log n, то ми можемо вважати, що ці випадки найгіршої роботи флексорту, коли у вас складність на n log n, n квадрат, вони настільки рідкі, рідкісні, так, рідкі це ж рідкі, все рідно знаю. Тобто випадки, коли алгоритм працює найгірше, вони дуже рідкісні. Ось, так. Тому можна закладатись на те, що алгоритм буде мати ось таку складність. І на практиці це припущення працює. Тобто він дійсно має зазвичай ось таку складність. Більш того, константи, які там в цьому великому, вони менші за відповідні константи у мерж-сорті. Тобто він ще тут працює швидше. Більш того, коли почали, ну вже, я скажу, це, що вам розповідає, це вже еволюція квіксорту. Ну, він ще дуже погано працює, коли у вас маленький масив. Тобто тут починається якісь частини нульового розміру, тось таке все. От. Так встановили, що якщо будувати квіксорт рекурсивно, так, але не до одиничних масивів, а десь там завершувати на якомусь етапі, то квіксорт відсортує масив не повністю, але він буде розбитий на шматочки, де просто деякі елементи треба попереставляти між собою. І тоді просто запускається сортування вставками, яке в цьому випадку працює дуже гарно. Тобто, якщо у вас масив майже відсортований, то сортування вставками працює добре. І це дозволяє загалом виграти там щось до 12% швидкості алгоритму. Тобто, у порівнянні з просто ітеративним квіксортом. От. Тобто, я ж знов таки кажу, що тут ці алгоритми на практиці їх вже і так досліджують, так досліджують. Нам би поки що розібратися з математичною складовою. Ми розібралися з математичною складовою. Які питання у вас виникли? Ну, добре. У мене насправді тут є питання, але якщо вони у вас не виникли, то й добре. Так, прам-пам-пам-пам. Які питання у вас виникли? Я вам буду розповідати. Зафіксуйте, будь ласка, три остаточні положення про квіксорт. Квіксорт. По-перше, це красиво. Він дійсно красивий. Ми чотири рядочки, протяжніше треба закотувати, але ще там 8-10 рядочків. Але ідея зрозуміла, і вона не тривіальна, ця ідея. Бо, звісно, мерж-сорт він суттєво більш прямолінійний. Розбили, відсортували, збили. Так? Те, що можна спочатку злити, а потім відсортувати, це не тривіально. От. По-друге, він оптимальний в середньому. Це дуже гарна властивість. На практиці він дійсно працює швидше за більшість аналогів. Так. І третє, він не вимагає ніякої додаткової пам'яті. Ми працюємо всередині масиву А, ми нічого нікуди не копіюємо, окрім, можливо, операції одного-двох елементів. А то є просто константна пам'ять.